Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Багато мобілізованих росіян не доїдуть до України. Вчора сталася аварія з автобусами мобілізованих у Ростові. Про кількість жертв не повідомляють, але вона доволі серйозна. Крім того, у Воронежі о 6 ранку підпалили вагони з особовим складом. Про постраждалих також не повідомляли, але партизани почали робити свою справу. Росія може втратити частину мобілізованих на шляху до України. Таку думку висловив головред Defense Express Олег Катков в ефірі телеканалу «Еспресо». Часи, коли можна було воювати масою народу з гвинтівками та кількома кулеметами на полк, вже давно пройшли. Проте не слід нехтувати цією загрозою. Кількість особового складу завжди має велике значення, пояснив він. За словами, через довге перекидання мобілізовані росіяни можуть стати непридатними до ведення бойових дій. Зараз кількість особового складу має значно менше значення, ніж 70 років тому. Однак чисельність армії завжди відіграє одну із ключових ролей у ході бойових дій, особливо коли армія веде контрнаступ. Інший важливий аспект в російській мобілізації полягає в тому, що багато росіян не доїдуть до України. Багато хто з мобілізованих будуть непридатні до бойових дій після довгого перекидання на фронт, додав Катков. У кількох національних республік Російської Федерації не так давно відбулися великі акції протесту проти мобілізації. У протестах у Махачкалі, столиці Дагестану, взяли участь кількасот людей. Вони скандували «Ні війні, ні мобілізації, наші діти не добриво». Жінки сперечалися з поліцейськими, доводячи, що саме Росія розпочала війну. «Росія напала на Україну. Ми не сліпі», – казали вони. Поліція побила та затримала кількох чоловіків. Протестувальники намагалися відбити їх. Силовики застосували електрошокери та перцеві балончики, стріляли у повітря. Як зазначається, глава регіону Сергій Меліков заявив про помилки, допущені на початку мобілізації, та закликав громадян, які стикнулися з порушенням прав, звертатися до республіканського військомату. У Нальчику – столиці ще однієї Кавказької республіки – Кабардино-Балкарії. Акція протесту відбулася на площі Згоди перед будівлею уряду. На мітинг вийшли кількадесят людей. На одному із відеозаписів літня жінка каже: «Не віддам свого чоловіка, не віддам, навіть якщо мене застрелять». У Якутську, столиці Республіки Саха, близько 400 чоловік, переважно жінки, на знак протесту влаштували традиційний хоровод «Осуахай». Вони ходили довкола поліцейських, скандуючи «Дайте нашим дітям жити». Коли поліція почала затримання, акція припинилася. До зустрічі, глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.